спеціалізованій школі номер 16 юні артисти перевтілюються у героїв своїх улюблених казок. Цьогоріч учні третіх класів представили своїм батькам та вчителям два інтерпретовані твори. Розпочали із 3-го Б. Школярі розігрували червону шапочку на новий лад. А два прицілісь кожне кошельми. Самі ж артисти «Червоної шапочки» кажуть, дуже хвилювалися, боялися, що все вийде не так, як на репетиції. Але загалом задоволені своєю роллю. Я грала роль «Червоної шапочки», мені дуже сподобалось. І я склала всі свої зусилля, щоб зіграти дуже добре, я чуть хвилювалася. Я грала подружку «Красної шапочки», мені дуже сподобалося бути в цій ролі, це дуже цікаво. Танцювати. Я грала в ролі мами червоної шапочки. Мені було дуже весело. Наша вчителька поклала всі зусиль, щоб ми змогли грати. Я грав зайчик, і мені полюбилося бути зайчиком. Я грала їжачка. Мені дуже сподобалось його грати. Вчителі ж кажуть, працювати з дітьми складно, але воно того варте. Зіграти у цій касті хотіли всі. Вирішила спробувати взяти червону шапочку на новий лад, зокрема, не традиційну казку, як ми всі знаємо, автора Шарля Перо, а щось інше, щоб було. Я знала, що наші дітки творчі, вони впорюються з поставленою задачею. Окрім «Червоної шапочки», на святі казки розігрували усім відому «Дюймовочку». Перевтілитися у героїв цього твору юним акторам вдалося не менш майстерно. Обрала цю казку з тою метою, щоб навчити їх допомагати слабшим, товаришувати, тому що ця казка в першу чергу їх здружила. Сама репетиція дуже здружила. Дітки почали об'єднуватися між собою, обмінюватися своїм враженням, допомагати один одному. Діти ж зізнаються, боялися не виправдати надії вчителя, тому дуже старалися. Я грала в ролі жабки маму. У мене було три синочка. Мені сподобалася моя роль. Мені сподобалося грати, я грала метелика. Тому що тут дуже гарні костюми і мені подобається метелики. Такі заходи у школі організовують часто. Вчителі кажуть, це хороша можливість творчо розвиватися дітям. До того ж, таким чином школярі спілкуються між собою, радіють справжній дружбі.